Підтримка родин військових у Хмельницькій міській раді прийшла позачергова 40-та сесія. Насамперед обранці підтримали рішення присвоїти звання почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади для 65 захисників нашої держави. На жаль, посмертно. А сім'ям полеглих виділили матеріальну допомогу. Оперативність і необхідність проведення сесії пов'язана з тим, що до Дня героїв, який ми будемо відзначати завтра, післязавтра, день, який ми максимально популяризуємо в нашій Хмельницькій територіальній громаді, ми вперше будемо вручати відзнаки почесного громадянина Хмельницької територіальної громади нашим загиблим героям, на жаль, посмертно. Ну, але раніше ми це робили тільки до Дня міста, відтепер і до Дня міста, і до Дня героїв. Відповідно, це рішення підтримане одноголосно. Відзнака почесний громадянин Хмельницької територіальної громади передбачає також матеріальну допомогу. На сьогодні це 20 мінімальних заробітних плат, на сьогодні це 160 тисяч гривень. Крім того, депутати проголосували й за зміни до бюджету міста на поточний рік, адже за квітень та березень мали чимале перевиконання. Здебільшого додалося коштів на потреби війська, реабілітацію бійців та на допомогу їхнім сім'ям. 85,8 мільйона гривень передбачається на ці потреби, зокрема 64,4 мільйона гривень передбачається для підтримки наших військових частин, а також придбання дронів. В цілому зазначу, що вже в нас передбачено 438,6 мільйонів гривень коштами. Це без соціальної підтримки сімей, і з них у нас майже 160 мільйонів – це на придбання дронів. Крім цього, заходи з територіальної оборони 5,4 мільйона гривень і грошові виплати військовим та членам сімей 15 мільйонів гривень. Ще 3 мільйони 200 тисяч гривень виділили на відновлення вікон у будинках, які постраждали від терористичних атак ворога в березні. Майже 6 мільйонів на співфінансування проєкту в галузі професійно-технічної освіти, майже 5 на покращення матеріально-технічної бази в освітніх закладах міста і 34 на укриття. Ремонт і будівництво укриттів ми додаємо 34 мільйони гривень на ці потреби. В цілому з початку року вже маємо 125,3 мільйона гривень. Крім цього, передбачаємо кошти для наших комунальних підприємств з метою підготовки до осінньо опалювального періоду 20,3 мільйона гривень. Завдяки змінам у бюджеті вдалося виділити й додаткові кошти на зміни у програмах підготовки мешканців тергромади до національного спротиву на 2024-2025 роки, зокрема на створення школи пілотів і операторів БПЛА. На базі нашого навчально-тренувального центру, який функціонує у нас вже довший час, ми будемо створювати відокремлений підрозділ. Це буде школа пілотів, операторів БПЛА. Дронів, квадрокоптерів, можливо, з часом і там і наземних, і підводних, теж як життя себе покаже. Ми ремонтуємо одне з приміщень, яке придатне для відкриття школи, закуповуємо необхідне обладнання, симулятори, навчальні, реальні коптери БПЛА, беремо за відповідального одного з учасників бойових дій, ну і після того, як завершимо ремонти, відремонтуємо школу, запустимо, ну і обов'язково про це розкажемо. Загалом депутати заслухали 6 питань порядку денного, усі схвалили одноголосно. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.